Вы что делаете? Что? Нам, жильцам этого дома, только что охранная компания «Самсон» заблокировала свободный проход и выход, первое, в подъезд, второе, доступ к нашим общему подвалу, где расположены наши кладовки. Ці кадри зняли мешканці будинку Катеринінської, 69. Вони розповідають, власник приміщення на першому поверсі вирішив відкрити тут піцерію, оскільки вони категорично проти. Це не передати словами. Ми відстоюємо своє право не жити на помойці. Те, що нам предоставили, ну, наші перспективи, далеко не радужні. Ми люди чистоплотні, ми не хочемо жити з крисами, з тараканами, с беспрерывными плевками, куревом, потому что соседи напротив, которым уже пиццерия открылась, фонтан, они просто плачут. Конфлікт триває вже 2 роки. Ще наприкінці 2019-го Приморська райадміністрація ухвалила розпорядження про заборону будь-яких робіт як незаконних. Тоді ж демонтували всі витяжки та вже проведені комунікації. І ось недавно підприємці перейшли до рішучих дій, розповідають одесити. Не давали заїхати вовнутрь, і нам не давали войти в парадну. Вона була забарикадирована, була закрита ребятами знутри. Міліція тут знаходилась, вона просто відворачувалась. Ми просили, коли нас прижимали, заламували руки, мені ставили сюди к горлу локти. Міліція просто відворачувалась і робила вид, що вона нічого не бачить. Це те, що ми були вимушені відновлювати, так як дважды охоронне агентство «Самсон» спілювало замок, хоча тут вказано, що ключі є в якій квартирі. Більше того, сотрудников агентства «Самсон» предупреждали, що ключі не тільки в 5-й квартирі, а й в 6-й, в 10-й і тому подобне. Тим не менше, вони проникли насильственним способом, спілили. І все це заради відновлення демонтованих комунальниками комунікацій. Значить, тепер, що вони тут розрушили? Вот эти отверстия, которые были перфорированы в 19 году, вы видите, это свежие отверстия, то есть это вот это старый бетон, здесь это свежая вывеска, вот с них текло. Вот эти отверстия были заложены сотрудниками КП ЖКС. Значит, они были закрыты, все заложено, вот это все разбито. Сергій каже, будь-який заклад харчування, котрий знаходиться в будинку, зобов'язаний мати окремі комунікації. Тут же намагаються врізатися уже існуючі. І це не єдина проблема, розповідає одесит. Ця стіна будинку несуча, а ось і результат будівельних робіт. Тобто, во що ця тріщина, яка йде з першого, во що вот вона за ці півтора роки превратилась? Тобто, це все свіжа шпакльовка, вот, все свіже. Видимо, тут всі які місця були, вони всі підмазані. За свій счет ми це все робили. Тепер наш дом тріщить. Тим часом в мережі користувач Facebook Вікторія Рай оприлюднила і версію підприємців. Каже, всі дозвільні документи є, а роботи ведуться відповідно до закону. Станом на сьогодні у власника усі дозвільні документи отримані, погоджені з ДБК міста Одеси, погоджені з балансоутримувачем ЖКС Портофранківський і з з точки зору чинного законодавства я не бачу жодних перешкод для того, щоб власник експлуатував своє приміщення на свій власний розсуд, не порушуючи при чому законодавства. А ось опоненти стверджують, на проведення цих робіт необхідна згода всіх мешканців будинку, а тому вони є незаконними. Нам много раз заявляют, что мы не можем этим имуществом распоряжаться по одной простой причине, потому что у нас нет ОСМД. Ну и законодатель в этом случае точно так же 2 решениями Конституционного суда в 2004 и в 2011 году подтвердил, чтобы владеть собственностью, то есть нашим домом, мы не обязаны создавать никаких дополнительных органов. Это право нашей собственности на все это имущество и так за нами закреплено с момента приватизации нами квартир, либо ее покупкой. Ще в 2019 році Приморська райадміністрація подала позов до суду щодо приведення цього приміщення до первинного вигляду. І що цікаво, вже пізніше ДАБК дозволив реконструкцію цих приміщень, не виходячи за його межі, та навіть прийняв їх в експлуатацію. А це, кажуть в адміністрації, шансів на перемогу в суді не збільшує. Незважаючи на це, рішення одесити чекають і досі, та сподіваються, що суд стане на їхню сторону. Мы услышали, вот знаете, как вот толчок какой-то очень сильный, даже при землетрясении такого не было. Я выскочила, увидела, что, а там сейчас по нему мы видим, стоит этот эскаватор,
вытащил уже стрелу и замахивается ковшом вот на вот эту вот стену. Буквально сосед вылетел, четвертый этаж, буквально схватил его за руку, и он остановился. Це будинок на вулиці Успенська, 24. Прямісінько за цією стіною збираються звести багатоповерхівку. Вже і територію почали розчищати. Будувати на місці колишньої взуттєвої фабрики планували ще давно. Для місцевих це не виявилося сюрпризом. Ось тільки робиться все це, незважаючи на безпеку сусідніх будинків, стверджують одесити. Вот это здание кусок, они собираются отрезать его. Вы понимаете, в какой близости? Даже малейшее сотрясание почвы, вот именно этот флигель разрушится и потянет за собой абсолютно все, весь дом. Місцеві кажуть, їх будинок вже почав розсипатися. Тепер з'явилися нові тріщини. Раніше його навіть намагалися зміцнити, але ефекту від цього виявилося небагато. Даже делали скобками, соединяли, видите, скобы такие. Вот это вот соединяли, чтобы он не расползся дальше. Но трещины продолжают идти. Если они уже сквозные, вот то, что я вам показывала в квартире, оно ж насквозь видно там. А поки ми знімали цей будинок, до нас вийшов нібито представник замовника будівництва. Але явно без настрою поспілкуватися. Мене знімати, я не давав свого розрішення. А ви? Я директор акціонерного офісу «Альбатрос». Зачем ви сюди прийшли? Мы вот рассказываем историю жильцов дома, они ну, боятся... Вот у нас, идите, вот у нас есть приемная, там общайтесь, когда записывайтесь. Не надо здесь, здесь частная территория, не надо здесь находиться. Выходите, пожалуйста. Частная вот здесь сейчас? Территория, которая разрушает наш дом? Я не разрушаю ваш дом. Нет. Выходите, пожалуйста, это идем. Частная территория. Мешканці будинку вже звернулися із заявою на гарячу лінію мерії. Ті переадресували його до департаменту міського господарства. А там одеситам вже пообіцяли стежити за їхнім будинком та за можливістю перевірити, в якому він стані. Щонайменше – поставити маяки. На жаль, від коментаря директорка департаменту відмовилася. А що стосується мешканців Успенської, 24, то їм залишається тільки чекати та не стати наступними у черзі зруйнованих будинків в Одесі. Останнім часом вони вже не дивують.